Супутникові знімки свідчать, що силам оборони вдалося знищити винищувач Су-30 на аеродромі Саки. Дрони атакували нафтобазу у Курській області. Загорілися щонайменше 3 резервуари. Колону найманців із Вагнера ущент розбили на півночі Малі повстанці Туареги. Полонених можуть віддати Україні. Він літав в оточений Маріуполь, щоб евакуювати поранених бійців. Історія командира гелікоптера Нацполіції. Шукають затінок та влаштовують водні процедури. Як звірі у зоопарках переживають спеку. З'явилися нові подробиці спецоперації Сил оборони на аеродромі Саки у Криму. У п'ятницю туди прилетіли ракети «Атакамс» і знищили один винищувач Су-30. Сусідній могло пошкодити уламками. Якщо загарбники активізували роботу своєї авіації, то кораблі навпаки заховали, побоялися, що їх можуть знищити. Росіяни змінили тактику у Чорному морі. Куди поділися ворожі кораблі? Кадри успішного знищення російської техніки на полі бою та наслідки роботи російської ППО, після чого загорілася нафтобаза в Курській області. Усе це в хроніці 886-го дня Великої війни. Матеріал Лідії Середюк. Російські літаки постійно поповнюють лави знищеної російської техніки. Аеродром Саки, де базується Росавіація в окупованому Криму, погарнішав після атаки цієї п'ятниці. Свіжі супутникові знімки свідчать, що силам оборони вдалося знищити один винищувач Су-30. Ще один, імовірно, пошкоджений уламками. Ще раніше стало відомо про ураження РЛС-небо на цьому литовищі. У Генштабі ЗСУ зазначають, що цей аеродром загарбник які прикривали новітніми системами ППО. Принаймні, найсучаснішими із тих, які мають на озброєнні. Але російська не до ППО не впоралася з захистом такого важливого для РФ військового об'єкта. За дня у день продовжує втрачати нафтова промисловість Росії. І в цьому ефективно допомагають безпілотники українських спецслужб. У ніч проти неділі від ударів потерпала нафтобаза «Польова» у Курській області. Місцева влада зізналася, загорілися щонайменше 3 резервуари. Так, на думку російського Міноборони, виглядає успішне збиття усіх цілей. Адже відомство відзвітувало, що всі дрони вдалося перехопити. Во! Побоюючись нових атак, росіяни змінили тактику у Чорному морі. Військово-морські сили України проаналізували, що окупанти дедалі частіше виводять у море підводні човни, які важче знищити. Натомість основні сили Чорноморського флоту РФ зосереджені у віддаленому морському порту у Новоросійську. Так само це була тактика застосування, збільшення застосування авіаційної компоненти, тактика обстрілів з безпосередньо території Криму з застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». Наприклад, вони шукають, насправді, спосіб протидіяти і застосовувати. Що чекає в майбутньому? Ну, якщо взяти об'єктивно, фактично в Азово-Чорноморському регіоні залишилася одна локація, де вони перебувають. Це Новоросія. Фактично вони з цієї бази виходять край рідко і лише для якихось дуже короткотривалих дій. Росія постійно шукає вигідні для неї тактики, щоб атакувати нашу державу. Лише за тиждень загарбники випустили по Україні близько 700 керованих авіабомб та застосували близько сотні шахедів, а ще численні ракети. Утім, дрони справедливості ще не раз подарують пробоїни кораблям Чорноморського флоту РФ. Безпілотники уже досягали навіть Новоросійська. Тому під загрозою у Чорному морі будь-який ворожий російський корабель, передали в СБУ. І поки російська армія демонструє свою результативність лише на словах, українські воїни по-справжньому б'ють окупантів на полі бою. Один із найбільш утаємничених підрозділів ЗСУ – 3-й окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго – показав, яку небезпеку бійці створюють для непроханих гостей на нашій землі. Не знаю, ті ділянки фронту впродовж цієї війни –
на якій ми не приймали участь. Їхнє обличчя не можна показувати, а імена називати. Та про що варто розповісти, то це про надскладні операції, завдяки яким кількість ворожих сил зменшується. Наш підрозділ маленький може там на ділянках знищувати велику кількість ворога за певних умов. Коли наша групіровка заїхала в Бахмут, то ми на ці діляночки фронту, де ми працювали, змогли вплинути на неї. Вели себе дуже вільно, вони обстрілювали нашу піхоту, піхота просила допомоги, бо не зрозуміла, откуди вони ведуть вогонь. І коли наша група заїхала, після перших 12 днів роботи, ми стали набагато спокійніше, бо їх стало набагато менше. Схоже, сили природи на боці України і допомагають зменшувати популяцію жителів на болотах. Точним ударом блискавка зробила трьох росіян хорошими. Це сталося біля головного храму Збройних сил РФ, де раніше мозаїкою на стіні зобразили Путіна та інших військових злочинців. Вбивча для росіян атмосфера не лише біля храму РПЦ, а й на лінії фронту. Феєричні кадри знищення окупаційної армії оприлюднив головнокомандувач ЗСУ. Лідія Середюк, П'ятий канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Понад 7 десятків боїв відбулося на фронті від початку доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там ворог провів майже 30 атак, 12 з них тривають і досі, повідомляє про це Генштаб. Штурмували окупанти на Харківщині. Один раз намагалися прорватися на Куп'янському напрямку безуспішно. Досі тривають бої на Лиманському відтинку фронту. 5 боєзіткнень відбулося на Сіверському напрямку. Ворожі штурми були також на Краматорському, Торецькому та Курахімському напрямках. По 2 атаки сили оборони відбили на Времівському та Оріхівському відтинках фронту. Нищівний розгром російських окупантів у африканських пісках Сахари. Колону найманців із Вагнера вщент розбили на півночі Малі. Росіяни потрапили у засідку повстанців-туарегів. Ймовірно, лік убитих іде до сотні. Дехто із вагнерівців міг потрапити у полон. Про те, як розбили вагнерівців у пустелі та чому перемогу присвятили Україні, розповість Антон Кучеренко. Заїхали на цілому броньовику, а от виїхали на металобрухті в пекло. Але позаплановий ремонт вагнерівського тайфуну – найменше, що тепер непокоїть ворожих найманців. Знімати постановні відео у Африці – не те саме, що ставати у близький стрілецький бій у сахарських пісках. Сахара, спека, плюс 50. Тіла росіян смаляться на сонці. Всюди сморід та розкидані додолу молодики у одностроях. Група підтримки ПВК «Вагнер» втрапила у засідку на півночі Малі. Разом зі світлошкірими тілами – солдати-африканці урядових сил малійської армії. Лік загиблих йде на десятки, якщо не на сотні. Але були й ті, кому пощастило уціліти. У близьких до групи Вагнера телеграм-каналах суцільний розпач. Подібних втрат найманці не зазнавали ще від часів кампанії у Сирії. Але у бійні під Хашамом їх перемолола надсучасна американська авіація. А от у Малі озброєні гвинтівками та кулеметами ентузіасти у капцях. Перепало вагнерівцям від повстанців з народу туарегів. Вони населяють північні регіони Малі та прилеглі країни. І на росіян туареги мають особливий зуб. Народ бореться за створення держави Азават, власної автономії від уряду Малі, на боці якого виступають найманці. Туареги на даний момент вже багато років ведуть боротьбу за, зокрема, на території декількох країн, включаючи Малі, Лівію, Нігер, за свою автономію або незалежність і за створення держави Азават.
Успішна засідка – результат копіткого планування. Туареги вели бої проти Вагнеру біля кордону з Алжиром. Після запеклих сутичок їх затисли в околицях алжирського міста Тін-Зауатін. Але піщана буря поламала плани найманців. Вагнер та малійська армія рушили на ротацію. Марш став для них останнім. Кілька закладених вибухівок зупинили колону, а потім розстріл, як у тирі. У полон могли потрапити до 15 найманців. Традиції обмінів у Сахарі особливі. Тут за бойовиків зазвичай просять викуп. За одного вагнерівця туареги хочуть до 100 тисяч доларів. Але неочікувано кількох з них можуть видати Україні. Безоплатно. Дорогі брати-українці, ми, Збройні сили Азаваду, хочемо висловити нашу солідарність з вашою боротьбою проти російських злочинців. Ми захопили значну кількість найманців Вагнера і хочемо передати вам цих полонених як знак підтримки та солідарності. Цей жест спрямований на те, щоб допомогти вам у вашій боротьбі за справедливість і свободу. Ми сподіваємося, що це сприятиме зміцненню наших зв'язків і нашій спільній перемозі. Це публікація одного з повстанців народу туарегів. Публікація не перекладена. В оригіналі вона написана саме українською мовою. І це не вперше. Підтримка України з далекої Сахари може здивувати. Але водночас породжує кілька питань. І головне з них – звідки туареги дізналися про Україну? Чому частину перемог присвячують нашій державі та навіть звертаються українською? І я думаю, вони розраховують на те, що якщо Україна буде їх підтримувати, то вони, типу, через цю тему, через тему війни з Росією, проводячи паралелі, типу, ми воюємо з Росією, і вони там воюють з Росією, тобто з вагнерівцями, вони таким чином зможуть привернути до себе увагу саме західних партнерів, частина з яких, до речі, наприклад, Франція підтримує туарегів зараз. Крім особового складу та броньовиків, вагнерівці втратили авіацію. Через бурю та шквальний вогонь надорахувалися гвинтокрила Мі-24. Крім пересічних найманців, туареги вполювали і жирну ціль. Серед ліквідованих – Нікіта Федянін, власник одного з найбільших російських військових телеграм-каналів. Був відомий під позивним «Білий» та «П'ятисотий», але тепер перетворився у 200-го, десь в піску Сахари на кордоні з Алжиром. Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Чому Угорщина і досі залишається членом організації, в якій їй так не подобається? У МЗС Польщі відреагували на нещодавні випади Віктора Орбана в бік офіційної Варшави, висловився заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський. Він заявив, що на відміну від прем'єр-міністра Угорщини, його країна не веде бізнесу з Росією. Щодо російського вторгнення дипломат заявив, цитую, «це була атака як на Польщу, так і на США». Так і на Європейський Союз і на НАТО. Кінець цитати. Також порадив Угорщині створити союз з Путіним та деякими іншими авторитарними державами. Нагадаю, нещодавно під час виступу прем'єр-міністр Угорщини вкотре розкритикував політику ЄС. Окрім цього, заявив, що Польща, цитую, веде лицемірну політику і звинуватив Варшаву у веденні бізнесу з Росією через посередників. Другі роковини теракту в Оленівці. У ніч проти 29 липня 2022 року росіяни підірвали один із бараків, де утримували українських військовополонених. Не тепер ідентифікували 54 загиблих захисників. Ще понад 130 зазнали поранення в ніч теракту. Але жертв може бути більше. Окупанти не надають повної інформації слідству. У пам'ять про загиблих у столиці на Майдані Незалежності відкрили виставку «Оленівка. Квінтесенція жорстокості». Ми можемо просто посилатися на розслідування, які відбувалися за допомогою медійної ініціативи «За права людини». Вони зробили велике розслідування. Ми можемо відтворити те, що відбулося там. Ми можемо послухати історію хлопців, які пережили і повернулися. І на даний момент ідентифіковано 54 тіла. Деякі ще не поховані, тривають там повторні ідентифікації, тому що тіла поверталися зберігалися на належних умовах, поверталися в жахливому стані. Про 54 бійця, які загинули, ми можемо точно говорити. Скільки їх було, насправді, ми не знаємо. Ми знаємо про те, що їм не надавали
надавали медичну допомогу. Ми ще не ховали його, ждемо останню експертизу ДНК. Ну, як тільки вона буде, вже будемо. Але я вже спілкувалась з експертом, який брав зразки, я вже знаю, що це місце. Він здійснював зухвалі рейди в повністю оточений Маріуполь навесні 2022-го, щоб звідти евакуювати поранених бійців. Нині продовжує займатися евакуацією у складі повітряної швидкої. Це про командира повітряного судна Нацполіції Євгена Грушецького. Детальніше про його роботу нині і спогади про бойові завдання, які вже відбулися, дивіться у матеріалі Нацполіції. Оце наша пташка. 145-й єврокоптер в поліцейському окрасі, новенький, гарненький, ну, новенький, 22-го року випуску. Це реально для української авіатехніки це просто новий-новий прям з салона. Я не дуже такий забобонний. Коли я воював, то в мене перед бойовим вилітом була забобон, така традиція. Я приходив, чухав вертольот там під мордочкою. Поговорив з ним і полетів. Керувати такою пташкою значно приємніше і комфортніше, наприклад, ніж старенький Мі-8. Він ніжніший. Він весь такий от, як кошечка. А Мі-8 – це коняка. Коняка сів, запряг, нагрузив дрова і поїхав. А тут треба лагідно все. Вони все одно живі. Всі трошки живі. Ну і вони відчувають, як ми відносимося до них. Відповідно, якщо він розуміє, відчуває, що ти до нього відносишся, як до дівчини практично, то і він тебе не підведе. Ну, такий собі шлюб, так, трошки шлюб. Жінки обіжаються, напевно, що їхні чоловіки і льотчики так приязно відносяться до своїх залізяк. До війни було більш поліцейські місії, були медевакуація, але медевакуація з Міністерством охорони здоров'я. Тобто ми працювали як повітряна швидка. Це важко. Важко бачити покалічених, печених, покалічених, ампутованих кінців. Я коли почав працювати займатися медевакуацією, це дуже класне відчуття, коли ти розумієш, що ти сьогодні врятував чиєсь життя. Ти відчуваєш, що ти не дарма прожив свій день. Перейшов я в центр забезпечення до війни, тому що я наслужився вже в армії і стало цікаво. Щось у своєму житті треба було міняти. І тому я прийшов в поліцію. Потім знов послужив в армії з початком широкомасштабного вторгнення. Ну і зараз знов повернувся в поліцію. Під час того, як я проходив службу у Збройних силах, я приймав участь в 5-й місії. Це був політ в окупований Маріуполь. Але я літав не на Мі-8, я літав на Мі-24. І я виконував вогневу задачу. Поки хлопці підвозили медицину БК і забирали поранених, ми зменшували кількість негідників по можливості. Коли отримали задачу, ми були впевнені, що це в один кінець. Нам задачу поставили десь в 12-й ночі, до 4-ї ранку ми сиділи і планували. Бо якщо б ми не планували, ми б з вами зараз, напевно, не розмовляли. Підготовка була, просто не було часу на емоції, на якусь лірику. Треба було розробити маршрут, подумати, як ми будемо діяти, в яких ситуаціях. Ну, це стандартна процедура. Тобто перед будь-яким польотом, що цивільним, що військовим, екіпаж має готуватись до нештатних ситуацій, в першу чергу. Всім людям буває страшно. Було. Тобто ті, хто кажуть, що ніколи не бояться, вони зазвичай просто брешуть. А коли сідаєш вже в кабіну, вже нема часу там боятись, треба робити то, для чого ти туди сів. Ну, була думка, що головне хоча б долетіти і відстрілятися. Ну і результативно відстрілятися. Туди летіли, ми летіли вночі в окулярах, на граничному малі була дуже погана видимість, тобто було, це був важкий політ. А назад повертали, вже сонце стало, і ми вже відчували себе просто королі неба. Ми все зробили, ми йдемо додому. А вже потім прилетіли, була така ейфорія. Ми були дуже здивовані, що ми повернулись, і наші товариші, які нас чекали, були теж здивовані. У мене була така ситуація, ми повернулись на аеродром виліту, і бортовий технік, який нас чекав, відкрив мені двері кабіни, дав воду, і я бачу, він стоїть і плаче. А він весь час
Не поки ми пішли, це було 4-15 ранку, і повернулись десь порядку 8 години, напевно. Тобто ми на зворотньому шляху ще підсіли дозаправитись, нам не вистачало палива назад. Ну, вже на нашій території, відповідно. І всі борта повернулися, а ми ні. І він, бідах, ото з 4 ранку стояв і чекав нас. Коли ми сіли, зарулювали, він, в нього вже текли сльози, він був щасливий, що ми повернулися. Все це, здається, з мирного крісла, здається, якимось дуже героїчним. А так воно стає постійною роботою. І я не вважаю себе героєм. Які з мене герої? Герої – це хлопці в окопах на першій лінії, а то герої. А ми просто робимо свою роботу. Вона важлива, тому що від швидкості, від оперативності нашої роботи знов-таки залежить життя людей. Після війни, я думаю, що я буду продовжу робити те, що роблю. Продовжу літати, ну, можливо, на тих самих поліцейських вертольотах. Але вже в спокійній обстановці. Тобто будемо возити, можливо, возити хворих, можливо, ловити негідних. Російські дрони будуть нищити російських вояк. У Черкасах почали ремонтувати ворожі безпілотники, які не здетонували під час атаки по Україні. Працюють спільно військовослужбовці та волонтери. Як відбувається ремонт, дізнавалася наша Яна Лимаренко. В руках Ігора Барабаша невдовзі оживе дрон, який мав стати смертоносним для когось із українських військових. Якісний та швидкий, він може піднімати чималі за масою снаряди і нести їх на позиції противника. Серійне виробництво – це саме промислове. Тобто, якщо виробляти це одинично, це дуже дорогий дрон. Ну, якщо це вони роблять зі свого алюмінія, зі свого заводу і виробляють їх тисячами, тобто його вартість зменшується до копійок, і це, ну, тим більше комплектуючи з Китаю для них заходять взагалі не проблемно. І отут от це дійсно напрягає. Пощастило, російський дрон не розірвався. Тож наші військові знешкодили на ньому вибухівку, а сам пристрій забрали. Вернуть ворогові його же, чим вони, допустимо, до нас питаються нас вбити. І в кожному підрозділі є такий, ну, хто сапер, а хто сам якийсь самоучка, який не боїться, такий, робить такий скажений крок, який підбирає ці дрони, розбирає їх. Там, це для мене поза моєю там уявою, як це робиться. От. І майже в кожному підрозділі така гора цих збитих дронів. Але такі безпілотники потребують ремонту, тож волонтери, які їздять на позиції, почали шукати майстрів, які б налагодили дрони. Знайшли у Черкасах. Нам предложили, ми взяли, тут пошукали, кому можна було цього, ну, предложити, щоб не ремонтували. Найшовся, як говориться, Ігор, гарна людина, який нам допоміг. І зараз ми вже це ставимо, як то можемо, ну, каже, ну, на потік. Це десятка дрон, це ворожий дрон, FPV, це, ну, ударний дрон, він, тобто камікадзе в одну сторону летить, яким, слава Богу, що він не взорвався. Ми разом їх відремонтували і веземо назад нашим хлопцям. Ігор замінює зламані деталі, перепрошиває та калібрує. Запчастини купує за власні кошти або за гроші громадської організації «Інститут міста», на базі якої працює. Це ось розвалений двигун і погнута рама, тому для того, щоб він адекватно летів, цей луч я придеться теж міняти. Чоловікові допомагає асистент Артем. Він вчився в Ігоря пілотуванню. Нині вирішив безплатно працювати для допомоги військовим. Потрапив спочатку я просто як студент, щоб навчитися літати. Можливо, в майбутньому як інструктор себе запропонувати. Ось. І, в принципі, зараз ми дозбирали дрон. І мотивація – це знищувати ворога. Це дійсно, це один із, ну, один із мотиваторів, щоб вони долітали і валили. І це так має працювати. Нині відремонтовано десяток дронів, ще 5 у роботі. Їх поставлять на крило і вони полетять назад. На ворожі позиції для вибухового подарунка. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Баскетбол на кріслі колісному. У Рівному формують команду з ветеранів війни. Тренери займаються із військовими, які проходять реабілітацію. Завдяки спорту допомагають захисникам адаптуватися в цивільному житті. Як проходять заняття з баскетболу, дивіться далі.
Андрій з м'ячем на ти. З дитинства професійно грав у баскетбол, але мав перерву у тренуваннях, бо захищав Україну. А потім отримав тяжке поранення на Харківщині. Спочатку кульове поранення я отримав, да, кулю сюди в бедро. Ну, а вже потім вже я побачив, що в мене нема ноги, відірвало. Зараз військовий проходить лікування та долучився до тренувань з баскетболу на кріслі колісному, бо, каже, це водночас улюблений спорт та реабілітація. Життя. Це просто ти шевелися. Поки ти шевелися, ти живеш. Не шевелися, все. Також на баскетбольному майданчику Євген. Військовий родом з Дніпропетровщини. На війні зазнав міновибухове поранення, найбільше травмовані руки. Попри це, хоче навчитися грати у баскетбол сидячи. Другий раз в житті граю ще. Я взагалі перший раз був на баскетболі, на футболі в цьому місці. Я ніколи не бував. У мене хоч рука не срослася, чи на кості, але все одно я кайфую. Найважче розпочати, кажуть організатори тренувань. До гри пропонують долучатися ще в госпіталі. До кожного шукають індивідуальний підхід. Вид спорту, як футбол, чи то баскетбол, чи то бадмінтон. Вони виступають інструментом в інтеграції ветеранів до цивільного життя і фізичному відновленню. Займаються з ветеранами професійні тренери, чать гри та взаємодії в команді. Заняття поки що ознайомлені. Хлопці ознайомлюються з м'ячем, з навиками китка та трошки зведення. У планах створити ветеранську команду з баскетболу на кріслах колісних у Рівному. В майбутньому планується, звичайно, створити команду хлопців на візках. У нас в місті дуже гарні баскетбольні традиції, чоловічі команди, жіночі, дитячі. Тому вирішили зробити ще й для хлопців на візках, щоб їх, скажімо так, знову ж таки, щоб вони відчули, що вони важливі, що вони можуть займатися там спортом, в частності, баскетболом. Тобто все будемо робити для того, щоб їх зацікавити якомога більше. Поки для гри ветеранам не вистачає спеціальних крісел колісних. Наразі таких у Рівному немає, але їх пошук триває. Ми зараз, наскільки я знаю, тестуються виробництво візків у нас в Україні. Мені пообіцяли, що десь за місяць часу буде зрозуміння, чи зможуть вони виробляти чи ні. Якщо зможуть, то це вже буде, по-перше, можна і вони будуть. І по-друге, це буде набагато дешевше, ніж замовляти їх там за кордоном. Організатори впевнені, крісла будуть, а з ними і команда. Такі колективи вже є в столиці, Львові та Одесі. Основна мета – допомогти військовим адаптуватися в цивільному житті, палке бажання до спорту та здобутки перемог. Запрошую долучатися до тренувань якомога більше ветеранів. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал. Переможні старти України на Олімпійських іграх у Парижі. Ще одна тенісистка виграла у дебютному матчі першості. Наша Марта Костюк за підсумками двох сетів обіграла новозеландку Лулу Сун. У другому раунді суперницею українки стане переможниця пари француженки Клари Бюрель та чешки Катержини Сінякової. Для Марти Костюк це дебютний матч у кар'єрі на Олімпійських іграх. Раніше перемогу у стартовій грі здобула наша Еліна Світоліна. Вона у двох сетах розгромила японську спортсменку 6-2 та 6-1. У другому колі Еліна Світоліна зіграє проти Джесіки Пегули, яка у двох сетах обіграла швейцарку Вікторію Голубич. Допомагають звірям пережити спекотну пору року. У Вінницькому зоопарку встановили спеціальні водорозпилювачі, а вольєри облаштовують додатковими водоймами. Працівники кажуть, підтримувати спеціальну температуру для тварин стало складніше через відключення світла. Бурі ведмеді ласують хлібом, попередньо розмочують його у воді. Поруч лежить м'ясо. Та у спеку і у хижаків апетиту до нього немає. Через високу температуру всіх тваринок у Вінницькому Подільському зоопарку перевели на легкий раціон. Багато фруктів, овочів, свіжого сіна та води. Ми забрали з раціону тварин хижих, наприклад, забрали з раціону там м'ясо, яке більше містить жиру, замінили курятиною. А в раціоні тварин, які більше їдять рослинну їжу, ми забрали комбікорм. Доглядачі розповідають, у спеку поведінка тварин змінюється. До прикладу, вовче сімейство шукає по вольєру затінок, а страуси, ведмеді та папуги влаштовують водні процедури. Тричі на день працівники зоопарку наливають тваринам свіжу прохолодну воду у поїлки. В обід міняємо воду. Ту воду із поїлки виливаємо, леємо холодною, тому що звірі хочуть пити не теплу, вона як кип'яток, вона не споживається тваринами. І вечором ще раз доливаємо холодну воду, годуємо тварин, даємо товч,
моркву, буряк, сіно, сіно косим зелене. Щоб охолодити повітря, вздовж 140 метрів на вольєрах монтували туманорозпилювальну систему. Такі заходи допоможуть знизити температуру на 8 градусів. Вода для системи використовується артезіанська. Її подають спеціальними помпами. А розпилювач перетворює на туман. А ще у вольєрах роблять штучні водойми. Є в тварин обов'язково поїлки, і в багатьох тварин є такі місця, де вони можуть самі ополоснутися. От, можливо, ви бачили вовків, там є така містина, водоспад, який, до речі, в багатьох тварин, в яких сучасні вольєри, це і у єнотів, і у полярних вовків водоспад. У нас передбачається водоспад ще у рисі у вольєрі, водоспади у нас передбачаються у птахів, там, в принципі, все підготовлено, залишилось тільки підвести повністю комунікації. От, війна трошки нам завадила. Не дають розплавитися і відвідувачам. На території зоопарку працює безплатний бювет, де можна попити свіжої, проточної води зі свердловини. Працівники зоопарку кажуть, про диких тварин потурбуються. А от відвідувачів просять не забувати залишати воду та їжу для безпритульних котів та собак, яких так багато у місті. Анастасія Голошивець, Владислава Бондар, П'ятий канал. Такою нам запам'ятається ця неділя, 28 липня. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Одмінно побачимось на 5-му.